А я про це сьогодні вранці сказав. Про те, що свята закінчились, треба працювати. І один мій знайомий вчора їдем, каже, слухай, за 2 місяці до виборів, оце вже народу повезе. Всі намагатимуться сподобатися, всі будуть щось там голосувати. Кажу, так треба раз на квартал проводити вибори, щоб людям просто більше везло. А то раз у 5 років після виборів зразу про людей забувають і тільки перед виборами згадують. От на відміну від інших, ми відстоюємо свою позицію і завжди пам'ятаємо про тих людей, які нам довіряють. Олег Валерійович, ви жартуєте раз на квартал, а якщо реально перейти на іншу систему і не раз на 5 років проводити вибори, а там раз на 3 роки або на 2? Ні, я думаю, що оскільки нестабільна політична система, і зрозуміло, що треба дати можливість новим людям приходити, реалізовуватися, щоб воно, оце гниле політичне болото, воно не з'їдало нормальних людей, щоб ті, хто приходять туди нормальними, щоб вони не зажиралися, щоб вони не перетворювалися чортами з рогами. Зрозуміло, що вибори треба проводити частіше. Я думаю, що, як і в будь-якій країні, яка формується, а Україна фактично почала формуватися після революції 14-го року в реальності, тому що номінальну незалежність отримали в 91-му, але реальності і незалежності не було. Тому я думаю, що раз на 2-3 роки це було б нормально, 2-3 рази провести вибори, для того, щоб змінити політичні еліти, для того, щоб привести нових людей, для того, щоб змінити політичну систему. Оце є і реальна боротьба з корупцією, і подолання тих проблем, які є в країні. Тому що коли одні й ті самі 20 років при владі міняють тільки 20 партій, і всі розказують, що вони нові тільки тому, що він нову партію очолив, який же він новий? Олег Валерійович, на початку нашої розмови маю вам нагадати, ви знаєте, але нагадаю, 31 грудня розпочалася передвиборча кампанія, тому агітація в ефірі заборонена ані за когось, ані проти. Тому агітувати, голосувати навіть за себе, я вас прошу не робити цього. Ні, ви не хвилюйтеся, ми агітувати не будемо, за нас агітують наші справи, але власна ж думка не заборонена. Ні, в жодному разі. Але дії, які спонукають до вибору, я буду вимушений вас зупиняти в такому разі. У вас не буде в цьому, Василю, потреби. Дякую. Тому що у нас достатньо розумні і глядачі, і українці загалом, для того, щоб самим вирішувати, як їм діяти. Що про вибори ще хотів сказати. Як вберегти себе від неправильного вибору, зараз, можливо, без прізвищ і без назв. Тому що, ви як політик, ви теж визнаєте свої помилки, що навіть і за вашими списками там пройшли люди, так вийшло, які там не відповідають високому статусу депутата. Як виборцю відокремити ось тих людей, за яких варто голосувати або не варто голосувати, на що треба звертати увагу в першу чергу? Дивіться, я вам хочу сказати із власного досвіду, да? Бо ми всі учимося, всі кажуть, що треба вчитися на чужих помилках, але, як правило, всі вчаться на своїх помилках. Поки сам на граблі не наступиш, ти ніколи не зрозумієш чужих помилок. От я хочу сказати з власного досвіду і з досвіду власних помилок. Ти не можеш визначити людину досконало, хто вона. Ісус Христос помилявся. Біля нього сидів Іуда, який його обнімав у четвер, коли зустрічали, кричали «Осана, Осана», а в п'ятницю показав цим іродам, де Ісус. Тому, коли формується політичний список виборчий, це така ж історія. Приходять люди, які там розказують, який він корисний, який він правильний, як він буде відстоювати інтереси виборців. А потім потрапляє в парламент і до нього приходять, наприклад, купляють його. Або в нього з'являються якісь інтереси і так далі. І в мене, як лідера партії, немає можливості вплинути на це, тому що немає імперативного мандату. Тому тут питання не в тому, як зробити так, щоб у списках не було тих людей, які цього не заслуговують. Да? А питання в тому, як зробити так, щоб ті, хто не заслуговують, були позбавлені мандатів. Тому ми й пропонуємо зміни до Конституції, щоб скоротити до 250 чисельність депутатів замість 450 і передбачити механізм відкликання, імперативний мандат. Коли він заходить з однією програмою, потім зраджує виборців і йде служити владі чи виконує щось протилежне, щоб можна було забрати в нього мандат. Тобто має бути дамоклів меч відповідальності. А з іншого боку, вам скажу, що це інструмент тиску і впливу на депутатів. Де ж демократія скаже, сказав там Ляшко, голосуйте всі за там цей законопроект. А хто не буде голосувати, а ми вас тоді візьмемо за... Дивіться, якщо людина з чимось не згодна, вона може обрати свою політичну долю, йти сама перемагати, здобувати мандат
підтримку людей і голосувати, як і завгодно. Якщо людина пройшла по списку партії, і партія відстоює ті чи інші принципи і ідеї, і він з ними не згоден, склади мандат, шукає іншу партію. Але брати і дискредитувати, і не робити те, за що за тебе голосували виборці, це зрада виборців, це не демократія. Демократія – це не вседозволеність. Це в нас в країні бардак, безвідповідальність, хаос, анархія, відсутність влади, і все це називається словом демократія.